політичну підтримку України. Ми її отримуємо від президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами, від його адміністрації, від американського уряду, від американського конгресу і від американського народу. Жодного сумніву в потужності цієї підтримки у нас не виникає. Друге, ми отримуємо підтримку в макрофінансовій, макроекономічній сферах. Як в двосторонньому режимі через виділення двосторонніх гарантій, так і в багатосторонньому режимі через підтримку нас в міжнародних фінансових організаціях, включаючи Міжнародний валютний фонд. Третя позиція. Існує величезна кількість програм, починаючи від безпекових і закінчуючи підтримки бізнесу, починаючи від підтримки реформ і закінчуючи консультативними послугами, які допомагають нам робити найголовне – реформи. І підтримка Сполучених Штатів Америки в впровадженні імплементації реформ є ключовою. І четверте – це співпраця наша з нашими американськими партнерами в сфері військово-технічної. Ви знаєте, що за цей рік ми пройшли дуже велику дорогу, починаючи від повного відсутності співпраці і довіри до того, що у нас вже є спільна програма підготовки військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонників з відповідними інструкторами Сполучених Штатів Америки, Британії, інших країн Європейського Союзу. Американські радники сьогодні присутні фактично по кожному напрямку реформ, які ми імплементуємо, починаючи від реформ по протидії корупції і завершуючи судовою реформою, починаючи від реформ в економіці і завершуючи створенням інвестиційного клімату. Отже, рівень нашої співпраці дуже великий.